Запоріжжя. Радий всіх бачити. Так, будь ласка, я не знаю, ви хочете, щоб я щось офіційно сказав. Мені краще, напевно, через питання, мені здається. Давайте з питання. Давайте з питання. Пане Мартиненко, будь ласка. Так, будь ласка. По газу, тому що ви сказали про газу. Але це питання, наскільки ви так вирогідно, що транзит буде все ж таки на першу? Більш вирогідно. Більш вірогідно, да, ми дійсно витратили дуже багато часу нашої зустрічі тет-а-тет саме на це питання. Я запрошував і керівництво НАК «Нафтогазу», був представник був пан Вітренко, також був наш міністр енергетики пан Оржель. Ми спілкувалися з їх сторони, теж було багато людей, і пан Міллер там. Ось ми дуже довго говорили про це питання. Ви знаєте, що ми повинні говорити в тристоронній групі про це з Європою, але всі знали, що ми про це будемо говорити, і Німеччина, і Франція, пані Меркель, і президент Макрон. Я впевнений, що, я не можу, знаєте, щось казати, ще немає поки що договору, але я впевнений, що у нас більше шансів його підписати за кращими умовами, ніж до цього обговорювали наші представники, коли були дуже складні декілька зустрічей, вони були принципово без відповіді. Скажімо так, тут вже я бачу, я просто зараз не хочу говорити, якщо можна, деталі, але ми говорили вже, дійсно, не говориться про контракт на один рік, всі зняли це з обговорення, тобто на скільки-то років. Чесно скажу, ні, я вам скажу чесно, кажучи, ні, буде більше. Я так думаю, буде більше. Я наполягав на максимально амбітних умовах, вигідних Україні і Європі. Це на 10 років. Ну, тобто дуже складно, коли одна сторона наполягає на одному році, а ми наполягаємо на 10. Тобто, я думаю, щось ми знайдемо посередині. Мені так здається. Ми обговорювали питання вирішення трибуналу з приводу повернення коштів. Так, мені здається, ми в принципі зняли питання з приводу 3 мільярдів, які ми виграли. Наша позиція проста. Ми готові взяти газу. Це компроміс, на який ми готові йти, тому що нам потрібно, why not? Хтось дзвонить. Тобто дуже багато часу виділено на це. Я думаю, що у нас буде все добре. Я так думаю. Будь ласка, наступне питання. Будь ласка. Зараз, Діма. Питання щодо обміну. Ви сказали, що домовлені 1 грудня про яку кількість ідеться. Скільки до скільки? Чи було домовлено про цифри? І друге питання про те, що згадали і ви, і Путін про кордон. Ви сказали, що питання, як же ж ви домовитися через 4 місяці, якщо вони втратили цю мову? Є пару ідей, чесно скажу. Я почав їх обговорювати. Більш детальніше я запропонував створити окрему підгрупу в Мінську, яка займається виключно питанням поетапного контролю українського кордону. І я хотів би, щоб цей етап, я запропонував, цей етап повинен закінчитися до виборів. У президента Російської Федерації позиція з Мінськом узгоджена, і в Мінську узгоджена, на жаль. Я гадаю, на жаль, це найскладніша ситуація і найголовніший програш для України в Мінську. Це кордон. Те, що було підписано. Але є різні аргументи, тобто я не бачу проблем в формулі Штайнмайєра, і її не було в Мінську. Тобто компроміс за компроміс. Мені здається, що так справедливо. У нього інше бачення. Але ми обговорили, і у нас навіть є в цій офіційному комюніке. Там ми дуже довго про це говорили, знайшли таке формулювання –
більш-менш абстрактне, але воно про це. Там ви побачите обов'язково, наприкінці там написано обговорювання безпекових ситуацій, які приведуть, ну там побачите, формулювання приведуть до місцевих виборів, політичних та безпекових. Тобто кордон – це, ну, я гадаю, для України безпеково, а для Росії політично. Я так гадаю. Це саме так, тому найскладніше питання. Ми заручники в якомусь сенсі Мінську, але незважаючи на те, що ми заручники, я йому сказав, що ми на це не підемо. Він сказав, що ми не бачимо іншого виходу. Але ми потім почали говорити про це і сказав, ну, окей, давайте говорити. Давайте говорити, це, ну, знаєте. І про обмін. Про обмін. Що можу сказати? Тобто, обмін, перша частина, ми обговорювали, що, ну, чесно кажучи, всіх на всіх абстрактне питання. Домовились, давайте так, початок. Початок блоку всіх на всіх. Всіх узгоджених на всіх узгоджених. Зараз покажуть нам списки, якщо дві сторони. Зараз йдеться про Донбас. Окремо, на увазі тих, хто в Донецьку, Луганщину, а тих, хто в Україні. Не про тих, хто в Криму чи в Росії. Дивіться, я сказав, що цей трек, він має три сторони. Перше, ті, хто в Україні і ті, хто в Донбасі. Да? Окуповано. Це перша історія. Друга історія – ті, хто в Росії, і третя історія – ті, хто в Криму. Тобто, я, чесно скажу вам, хотів одразу все, ну, поєднати, якось так, да. Ну, це складно, але ми проговорили, що ми будемо про це говорити і будемо вирішувати, яким чином це робити. Давайте зробимо перший крок. Я хоча б, ну, великий крок, тому що 72 людини можуть приїхати додому. Я дуже цього хочу. Мені складно говорити, тому що, ви ж пам'ятаєте, і моряків повернули, але теж відкладались дати, тому хочеться до кінця року це зробити. Дуже. Дуже шановні, будь ласка. Давайте ми будемо якось. Будь ласка. Та нічого, зараз що? Чого ми проти? Сергій, ну, хорошо, будь ласка, скажіть, будь ласка. Давайте, ви без черги були. Будь ласка, давайте без черги. Задавайте своє питання. Хто вважаєте називати Росію агресором і російською владою? Чи вважаєте ви їх такими? І що до іншої червоної лінії, це переговори із так званими республіками? Не до кінця було ясно відповіді на це питання, тобто чи можна бути впевненими, що Україна не буде вести прямих переговорів із цими ватами? Україна, я як президент, не веду перемовини прямі з представниками незаконної влади тимчасово окупованих територій. Так? Так. Питання, що ми повинні говорити з представниками Донбасу, воно є. І я вам сказав, як його я бачу. Я дійсно гадаю, що ми повинні зробити платформу в тристоронній групі, де чому тільки ті, а де ж всі, хто поїхали. І тоді у нас буде, мені здається, більш-менш справедлива історія. Чому? Тому що в Мінську ці представники є. Вони є, вони сидять. А де там ще представники еліти Донецької та Луганська, які уїхали? Я думаю, що вони повинні сидіти разом. І коли згідно Мінську дуже багато речей погодилось, повинно було згідно Мінську погодуватись з цима представниками, тристороння група завжди їх погодила, то чому тільки з цима? Ось в чому моє питання. Тобто всі сказали, ну, в цьому є якийсь сенс, будемо, прийдемо до цього питання, будемо обговорювати. Мені здається, це справедливо. Що стосується, як, кого і хто, і що називати. Дивіться, тут все дуже просто. Це як на питання, а ви будете говорити «добрий вечір» президенту Росії? А ви будете сідати з ним за стіл? А що там ще? А ви будете стояти, тиснути до руку, стояти поруч, коли фотографія? Ну, все дуже просто в цьому питанні. Що ми хочемо? Нам з вами потрібен результат. Я так гадаю. Якщо наша задача, ну, просто
приїхати там і в когось плюнуть, ну тоді навіщо їхати і говорити, домовлятись? Мені здається, що найголовніше, якщо ми хочемо щось вирішити і повертати людей, то нам треба знайти формат діалогу, який буде більш-менш коректним. Мені так здається. Будь ласка. Сьогодні пан Андрій Єрмак в Лондоні сказав про те, що тільки по результатах, і він це підкреслив з зустрічі сьогоднішньої, ви будете визначатися, чи вносити закон про продовження особливого статусу Донбасу. Тобто, чи будете ви його вносити? Закон діючий, ось цей тимчасовий закон. Тобто ви його будете вносити на продовження? На продовження, так. Але імплементування його... Ні. Дивіться, тут все дуже просто. У нас закон про тимчасовий закон, ми обов'язково... Чому? Я вам поясню. Чому? Це ж дуже складна технічна річ. Нам легше зараз продовжити цей законопроект. І потім внести формулу пізніше Штайнмайєру, бачучи певні кроки з тієї сторони, що ми наближаємось до деескалації, ніж зараз почекати, коли цей закон не буде існувати, а потім, якщо, дай Бог, все добре, потім ми будемо знову новий закон голосувати. Це складніше. Тому я гадаю, що треба продовжувати. Тим більше, що ви знаєте, що цей законопроект у Мінську так було погоджено, ми повинні погодити з усіма сторонами в трьохсторонній групі. Мені здається, що це дуже складно і нам можуть потім викручувати руки, чесно. А цей закон вже є. Його продовжуємо. Ми його продовжуємо, але він тимчасовий. Ми сьогодні обговорювали це питання. На рік? Так. Я думаю, що в цьому немає проблем. Мене запитали, а чому не на 5 років, чому не на 10? Я відповів чесно всім представникам трьохсторонньої групи. Ми не знаємо, що буде через 5 років і через 10. Рік – це нормальна пропозиція. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні вперше познайомилися особисто з Володимиром Путіним. Розкажіть про цю зустріч, як довго вона тривала, бо за різними джерелами, чи то 5 хвилин, саме тет-а-тет, чи 15-20. І яке враження на вас справила ця людина? Як ви думаєте, чи є він тією людиною, з якою можна домовлятися? Ну, про те, скільки йшла зустріч, вона повинна бути, була бути 20 хвилин, йшла вона десь годину. Зустріч тет-а-тет складалась з двох частин, ми говорили всі разом, а потім у двох. Чи можна домовлятись? Дивіться, складно домовлятись, дуже, але сьогодні були моменти, коли ми в чомусь домовились, в деяких речах, тому що він про кожне питання детально розбирає це питання на деталі, те, що я бачив, і ми починаємо навіть кожне слово врегульовувати. Тобто це складно. Тобто я просто інша людина, я швидка людина, я думаю, ну раз-раз, домовилось, давайте. І ні, тут по-іншому, інша, скажімо так, природня біомеханіка. Тому можна в цілому домовитись чи ні, ми з вами точно побачимо. Сьогодні були якісь такі поступки були. Я відчував. Ну а враження, яке у вас? Давайте по одному питанню, будь ласка. Можна про розведення? Будь ласка, питання. Рано говорити, дуже рано говорити. Правда, ну так, мало часу. Мало. Пане президенте, Віталій Тисячний, обозріватель. У мене до вас два питання. Перше, є реакції пінгарів, які зараз на Банковій. Вони кажуть, що ви не допустили капітуляції і червоні лінії. У мене не була ідея. До вас питання, як ви відноситесь загалом до цих акцій, які були, і як ви бачите їх перспективу? І друге питання, це щодо Криму. Чи піднімалось це питання під час переговорів, якщо піднімалось, то в якому контексті? Я в контексті, чесно кажучи, я готувався предметно і дуже хотів обговорювати це питання. Я не буду вам брехати, тому що ми на першому ж питанні про розведення, тобто у мене своя позиція, ми дуже довго витратили, я не знаю, скільки там, 30-40 хвилин ми витратили часу на одне питання. Потім обмін, він пішов легше, і до Криму в вступній своїй промові
Я про це говорив. Ну, я зазначив свою позицію і говорили про особливий статус і про там зміни в Конституції, і були такі речі, які там, ну, скажімо так, фундаментально я стою на захисті України і проти федералізації. Такі речі були, які привели до обговорення, тому до Криму детально ми не дійшли. Яка була б реакція на це, складно сказати, але ви чули, що у нас за 4 місяці буде зустріч. Будемо піднімати всі ці питання. Пан Гордон, будь ласка. Ну, давайте по одному питанню. А, щодо акції? Ну, щодо акції, ну, ви ж знаєте, у нас країна демократична, ну, акції, там дуже багато акцій. До речі, я вже жалію, що ми відкрили. Ну, просто неможливо працювати. Ну, правда, неможливо працювати. Вони там, ну, кричать, гудять. Але акції. Дивіться. Наприклад, сьогодні, коли, ну, я вам скажу відверто, наприклад, сьогодні, коли я говорив про те, що, ну, ви ж бачите, ну, який радикалізм. Бачите, у нас нормальні люди, все нормально, тобто це не є аргументом вже, ніхто нікому нічим не загрожує, і у російської сторони у них були аргументи, і вони проводили саме ці аргументи в деталі. Ну, хтось там кричить, хтось проти, хтось, ну, ви розумієте, про що я, так? Тобто, скажімо, це дуже складний діалог з дуже непростими людьми. Ви ж це прекрасно розумієте. І мені здається, такі акції, ну, хочеться, хай збираються. Але мені здається, ці акції – це тільки козир і аргумент. І точно не для нас, яким сьогодні користувався президент Російської Федерації. Пан Гордон, будь ласка. Пане президенте, два короткі запитання. Далі. Сьогодні на прес-конференції президент Путін був похмурий, злий, без настрою. Чи втратили ви кваліфікацію людини, яка може розсмішити? Це перше. І друге, чи означають сьогоднішні переговори, що в разі думки Путіна про неможливість встановлення на кордоні українських військ і так далі, буде мур стояти на кордоні між Україною і окупованим Донбасом? Дівочка, ви знаєте, ми сьогодні стільки часу витратили, не дарма, саме на питання кордону, воно було тет-а-тет з людьми, потім удвох, потім вже був як фінальне засідання, ну як чотирьох. В чотирьох. Вже потім. Ми там продовжили це питання. Тобто я, як і відчував, читаючи Мінськ, коли тільки прийшов до президентства, я відчував, ми читали, ми розуміли, це найскладніше питання. І як з цього вийти, ну, ніхто не знає. Тобто, тому що прийняти в тому виді, в якому там це є, неправильно. Можливо чи неможливо, ну, ми розуміємо. Як підписали, значить, можливо. Але неправильно. Це буде помилка. Ми, до речі, розбирали, я йому пояснював, що, ну, ось подивіться, у нас статистика є, що у світі, я просто не хочу помилитись, чи 320, чи 230, було конфліктів. І у всіх цих конфліктів, якщо кордон передавався під контроль, після виборів знову була ескалація. Є така статистика. Навіщо нам з вами практикувати це на Україні? Ось про що я говорив. А у них аргумент, ну так, а навіщо ви підписали? Чому злий він? Злий? Я думаю, що всі були дуже втомлені. Тобто у нас була розмова, вона була різна. І напружена, і іноді така потужна, іноді легка. Хто кого? Я не знаю, хто кого. Мені здається, зараз правильно бути дипломатом, поки ми тільки почали говорити. Скажімо, давайте говорити поки що
нічия. Друзі, давайте лівий берег. Останнє питання, будь ласка. Лівий берег. Пане президенте, скажіть, будь ласка, розкажіть детальніше про розведення. В яких точках, які терміни, і чи вимагала російська сторона більше пунктів, де має відбутися розведення, чому три? Я скажу вам так, всі сторони вимагали розведення упродовж всієї контактної, всі сторони. Я б пояснив ту статистику теж, яку я маю, і ту практику, і показав, що ми швидше розводили, ніж та сторона. Але за 6 місяців ми розвели 3 точки. Ну, до кінця я маю. На увазі Станиця Луганська і була, але ми там довели, там міст зробили. Тому я сказав, що якщо ви порахуєте 408 чи 409 кілометрів контактної лінії, то ми будемо розводити 20 років. Я сказав, мене вже не буде, напевно, і вас. Ну, тобто, да. І тому і мені здається, що нам треба вирішити проблему конфлікту раніше. Якщо швидше і більш великими ділянками, ми можемо розвести за 6-8 років. Тобто це складна ситуація. Тому ми погодилися. Але ми повинні допомагати людям. Ми сказали, ну давайте говорити про гуманітарні точки. Наприклад, такі, як Станиця Луганська. Тобто не про там Щастя чи там Дебальцево. Там, де, ну, де ми не можемо, скажімо чесно, стратегічно, політично і по-різному, по-людськи, да, поки що. Да? Тому ми говорили про ті гуманітарні точки, якийсь перехід, якийсь міст, як, я вам скажу, просто допомогти людям. Тому дуже великий час ми витратили на те, що я дійсно говорив всім, що... Але правда вам скажу, що атмосфера така, всі хочуть розвести по всій лінії. Які терміни це планується, де саме, і чи російська сторона вимагала... Нема, ці точки є, дивіться, був начальник Генштабу, пан Хомчак. Я йому сказав, будь ласка, підготуйте 3 найпростіші точки, які дійсно допоможуть в гуманітарному напрямку, які не небезпечні. Тобто, це у них є, вони їх будуть погоджувати у Мінську. Все. В який термін? В який термін? Ми прописали, що до кінця березня можемо, тому я і хочу, щоб це були якісь прості точки. Це буде додатково обговорюватися? В тристоронній групі буде обговорюватися саме які точки. Пане президенте, якщо Петро Порошенко спитає мітинги, це патріотизм чи бажання дорватися до влади, що ви думаєте? Давайте це вже останнє. Я думаю, що це в цілому це велика помилка його особистості. Що він хоче, знає тільки він. І мене, чесно, це не дуже цікавить. Мені жаль, що ми сьогодні всі з вами вирішуємо проблему, яку, підписуючи правильно, отже, я не хочу нічого сказати, нам би було б легше. Але там були умови складні, може і не могли по-іншому. Я не хочу нікого критикувати. Я думаю, що він сьогодні помиляється, і нічого доброго з цього не буде. Дякую вам. Це дуже насичений день. Дякую. Будь ласка, давайте вже все. Я думаю, що це останнє питання. Він хоче одного разу дав зрозуміти, що він визнає присутність російської армії на території України. Ні. Знову повторювали, нас там немає, їх там немає. Ну, дивіться, ну ми почали з цього, ну не почали цього, в якийсь момент в розмові була історія, ну давайте не будемо, ви будете, я буду вам казати і показувати фотографії, ви там є, ви будете казати, показувати фотографії, нас там нема, давайте не витрачати на цей час, давайте вперед. Що він погодився, посміхнувся, що сказав? Чи дякую. Не пам'ятаю. А це все, дякую. Дякуємо. Друзі, дякуємо вам за сьогодні. Дякуємо вам.